Яна Озерова, як і її однолітки, взяла участь у конкурсі дитячих малюнків на тему збору відпрацьованих батареїк, який розпочався рік тому. Сьогодні її твір серед кращих. Я зобразила батареї, які щасливі, тому що їх використовували по назначенню, тим більше, що їх не можна вибросити в мусорник. Їх треба принести в спеціальне місце, щоб їх там переобработали, щоб потім використовувати їх заново. Педагоги впевнені, через малюнок молодшим школярам легше зрозуміти необхідність збереження навколишнього середовища. Для дітей молодших класів, от саме через роботу, через малювання, вони краще сприймають цю інформацію, її не просто сприймають, а краще її відтворюють. Конкурс організували члени громадської організації «Центр екологічної просвіти». Вже кілька років вони займаються окремим збиранням відпрацьованих елементів живлення і саме задля популяризації цієї екологічної ідеї влаштовують подібні заходи. За это время мы собрали 4,5 тонны. Из этих 4,5 тонн, когда нас начало поддерживать управление экологией, буквально начали работать так интенсивно, а не от случая к случаю, то мы собрали за полтора месяца 1600 килограмм, которые мы отправили в Экоднепр, общественная организация. У цьому конкурсі малюнків брали участь 20 учнів початкової школи. Для всіх малюків організатори підготували подарунки – блокноти з зображенням батареїк, наліпки з веселими малюнками та солодкі призи. А переможниця, третьокласниця Софія Міщенко, отримала ще й яскраву краватку. Тетяна Філіпова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.